Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 47 жителів Одеської області. За останню добу смертей не зафіксовано. Натомість 23 особам вдалося побороти недугу. Загалом, з початку пандемії вірус знайшли у 141 тисячі 740 жителів регіону. Утім, 137 тисяч 811 людей одужали, 3008 пацієнтів померли. Ковідні лікарні в регіоні завантажені майже на 14%. Вільними залишаються 1876 ліжок з 2190 наявних. У регіоні триває вакцинація. Так, за останню добу першу дозу вакцини отримали 3760 жителів регіону, а другу – 2785. З початку вакцинальної кампанії препарат отримали 157 241 особа, а завершили імунізацію 70 950 жителів Одещини.